посилочку ми отримали. Замовлення було 7 листопада. І, на жаль, на складі не було оксидотитану. Мені чемно подзвонили, запитали, чи я почекаю. Через 2 тижні його не було, тому мені його надіслали без оксиду титану після моєї попередньої згоди. І так, через 2 тижні ми маємо цю посилочку. Будемо відкривати. З нетерпінням її чекала, от, тому що це буде мій такий перший досвід створення мила. Тому дуже ретельно підходила до питання підбору. І краще, ніж мило Opt, магазину не знайшла. Побачимо, що ж тут всередині. Отже, всередині ми маємо накладну, в якій вказано, що оксиду титану немає. Його вичерпнули і перенесли на мій баланс. Я зможу їх потратити, ці кошти, наступного разу. 19 гривень 50 копійок. Отже, маємо такого прекрасного термометра цифрового. Він знадобиться для того, щоб замірювати температуру уже розчину натрію OH, а також жирів. Їхня температура, перепад температур має бути не більше, ніж 5 градусів, тому потрібно замірювати обов'язково, інакше реакція не відбудеться. Зараз я її розпакую і далі більш детально ми оглянемо, що ж то за термометр такий. Отже, далі у нас по списку була чудова форма на 700 грам мила. Вирішила спробувати саме невеличку таку форму, не кілограмову, не півтора кілограмову, а невеличку на 700 грамів. Я гадаю, що вона підійде також і для заповнення його досередини, мабуть, на 350 грамів, що, в принципі, ніхто не робить. В основному роблять суміші на більше, ніж пів кілограма. Тому форма для початківця, я думаю, буде просто ідеальна. Як бачимо, тут уже, я показувала, є гарний відтиск. Дуже гарно зробили. І є фіксатори, дуже якісні. Самого матеріалу немає ні тріщин, ні пошкоджень, що взагалі окремий плюс для магазину. Оскільки мені відомо, вони дуже ретельно перевіряють перед відправкою. Для початку, відповідно до зовнішнього вигляду, я задоволена. Як будемо користуватися, далі життя покаже. Отже, форма для брускового мила іде мила в першому списку. Далі має бути скляна паличка. Тому дуже хрупкий, дуже ніжний матеріал скло. Маю надію, що паличка сама не пошкодилася під час перевезення. Вона мені знадобиться для моделювання поверхні мила. Також є воно доволі універсальне, тому що на розчин основи натрію OH помішувати звичайними сталевими речами просто не рекомендується, а з досвіду скажу, просто раніше експериментувала, що нержавіючий матеріал зверху втрачає свій блиск. Тому дуже не рекомендується його використовувати. Крім того, має тоді у домішки у милі тоді з'являється додатковий, і властивості його тоді передбачити дуже важко. Як бачите, сама скляна трубка дуже в гарному стані, ніде нічого не побилося. Дякую магазинові. Все так, як я хотіла, мріяла, все ціле. Наступне по списку – індикаторна бумага. Невеличка кількість, але, в принципі, її досить. Разом, як ми бачимо, вона йде разом із шкалою для порівняння. Для мила це дуже важливо, тому що ним можна користуватися милом, уже воно готовим вважається, після того, як має pH
нейтральний. Зі шкали ми бачимо, що це, що колір має збігатися з кольором тест-смужки без взаємодії, тобто з оригінальним кольором. І якщо колір відрізняється, то не рекомендується користуватися, тому що можна отримати опіки. До цього потрібно ставитися дуже-дуже обережно. Отже, дужка кокосовий джаз для мила з нуля. 10 мл. Оригінальна упаковка. Ми його відкриємо. Я його відкрию для того, щоб понюхати. Дуже приємний аромат. Скажу так, що моя дитина любить саме цей аромат, тому що перед цим ми замовляли мило ручної роботи саме з таким запахом. І моя дитина була в захваті від такого аромату, тому я ставлю 5 з плюсом за підбір матеріалу. Мене, правда, ніхто не запитував. І так, два пігменти. Один має бути коричневий. Я підбирала під колір шоколаду. І білий. Білий косметичний пігмент. Наскільки я знаю, він має бути в його основним, він в його основному складі має бути оксид титану. Я хотіла взяти чисто для експериментів, подивитися, наскільки вони відрізняються по результатам. Ну, я гадаю, що пізніше проведу якийсь експеримент, а зараз, як і хотілося мені, я хочу розпакувати. Приступлю до розпакування самого термометра. Ми вже бачили, що тут іде сам термометр. Також іде до нього іде чохол, наскільки я розумію. Так, потрібно буде розібратися, для чого потрібен такий чохол. Можливо, потрібно для забору матеріалу всередину для кращого вимірювання. Також йде в комплекті йдуть 2 батареєчки. А, ні, пробачте, 1 батареєчка, але товста. 44 – це найтовше серед невеликих таблеток, серед таких таблеток, таблеткових батарей. Зразу на шляпці написано, як має бути встановлено, плюсик, як має бути встановлена сама батарейка. Тому так ми його туди і фіксуємо. І зараз наразі ми бачимо, що показує сам щуп, 23,6 градуси, це температура навколишнього середовища. Може мати певну похибку, оскільки я торкалася до самої основи термометру, але все працює, я всім задоволена. І гадаю, що наступне відео буде уже з тим, як я створюю мило із матеріалів, які мені чимно надіслав мило.опт.